Вітаю вас. Середа у викладі журналістів бізнесу. І зараз, зокрема, про такі події. Якщо не золоте руно, то екологічне м'ясо, баранина, бізнес-секрети від першопроходців. Гроші на порятунку планети, екологічні кульки в Україні за допомогою парламенту можуть витіснити поліетилен. Люди важливіші за трубу. Жителі німецької провінції добилися судової заборони на сусідство з трубопроводом Північного потоку. Нова мітла в Мінекономіки. Петро Порошенко підтвердив кадрові зміни в віреному йому міністерстві, зокрема, відставку першого заступника Вадима Купилова. При цьому міністр не назвав нових прізвищ, а лише запевнив, що його заступники сподобаються журналістам і, як він знову очікує, будуть призначені президентом на цьому тижні. Також Порошенко запевнив, що в Мінекономіки він прийшов надовго. А кадрові ротації пояснив законом, мовляв, заяви зами написали в зв'язку із відставкою попереднього керівника Андрія Клюєва. На сьогоднішній день, відповідно до закону, після відставки міністра, автоматично ведуть відставку перший зам і заступники. І відповідно до цього закону, перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Вадим Копилов написав заяву і буде переходити на іншу роботу поза межами міністерства. Після мінуса у майже мільярд – лише мінус 55 мільйонів доларів. Саме такий дефіцит зведеного платіжного балансу зафіксував Національний банк України в лютому. У січні ж цей показник становив 889 мільйонів. За словами представника НБУ, досягти цього вдалося за рахунок зростання прямих іноземних інвестицій та торговельного кредитування. Водночас дефіцит поточного рахунку залишався на досить високому рівні і в лютому місяці зафіксований на рівні 1 270 мільйонів гривень. Факторами, які це обумовили, це зростання прямих іноземних інвестицій майже на 75% порівняно з січнем до рівня 840 мільйонів доларів США. А також суттєве збільшення сальдо залучень до реального сектору, в першу чергу торгівельних кредитів. Нульовий платіжний баланс – це, в принципі, норма. Давайте думати більше про дефіцит поточного рахунку, який треба скорочувати. Для чого треба нам збільшувати експорт і стримувати імпорт? Також Олександр Савченко зазначив, що зменшення дефіциту платіжного балансу знизить тиск на курс гривні. Однак наприкінці року незначна девальвація української валюти все ж можлива. Як зробити бізнес на баранині? Вівці не потребують пришвидшувачів росту, пеніциліну і інших шкідливих для споживача м'яса речовин. Це має приваблювати клієнта. Рентабельним, стверджують вівчарі, бізнес стає, коли стадо налічує 300 голів. А наша журналістка приїхала з ферми поблизу Дніпропетровська, де розводять овець на м'ясо. Ідею про вівчарський бізнес понад 10 років тому Петро Швидко привіз із Канади. Там його увагу привернули величезні стада тварин, за розміром значно більших за українські. Після детального знайомства із так званою шаролеською породою овець, підприємець вирішив розводити їх на м'ясо в Україні. Вкус м'яса. Практично відсутствує вкус жира овечого. Якщо ви візьмете золоті странички Тимирязівської академії, є такий справочник. Я немножко сарказмом це розказую. То там по оси абсцис привез 120 грамм в сутки ягненка. Наші 480-500. Це без всяких хімій. Перші 40 голів нової породи підприємець вивіз із Канади. Тут схрестив їх із місцевою асканійською тонкорунною вівцею, 500 голів якої закупив разом із майновим комплексом зруйнованого колгоспу. Отримане потомство виявилося надзвичайно привабливим для ведення бізнесу, каже пан Петро. В 4-місячному віці повинні мати 18-кілограмову тушку. Зараз на фермі саме період окоту. Висока продуктивність вівцематок – ще один з плюсів породи. 3 окота за 2 роки, в отличие від асканійки, тобто один окот, один год. Оскільки ці вівці суто м'ясні, сподіватися на додатковий заробіток на вовні, молоці та шкурках не варто, переконалися на підприємстві. Ціна, яку дають 6 до 5 гривень, вона не покриває розходи на стрижку даже овці. Стоїмость стрижки одного овці досягає від 15 до 20 гривень за одну голову.
Особливого догляду вівці не потребують. Їдять понад 100 видів рослин. Відтак утримувати їх можна у будь-якій географічній зоні. Головне – забезпечити пашу – до півгектара на вівцю. А також збалансувати раціон. Одна тварина за добу з'їдає близько 3-4 кілограмів корму. В сутки їм положено десь в районі 300 грам зерна. Тобто в основному це ячмінь, овес. Рентабельним, стверджують вівчарі, бізнес стає, коли стадо налічує 300 голів. Тут уже мають близько 3000. Утім, зізнаються, заробляти більше виходить не на продажі м'яса, а на селекційній роботі. Найбільш рентабельним, чим ми прийшли, це все-таки заняття і реалізація, якщо це йде комплекс, і племінна продажа, і м'ясо. Справжній вівчарський бум в Україні спостерігали у 2004-2009 роках. Тоді тварин активно купували для покращення породи, а держава дотувала утримання овець у середньому по 400 гривень на рік за одну голову. Потім дотації скасували. Хоча попит на ягняче м'ясо в Україні значно відстає від свинини та телятини. Довелося у прямому сенсі привчати споживача до своєї продукції, створюючи нішу, пояснює власник господарства. Остаточних медицинських препаратов у них просто не может быть. Эти животные, они прокалываются раз в год только от сибирской язвы. Это делает централизованная государственная ветеринарная служба. Эти животные два раза в год употребляют лекарства от листов. Все. М'ясо підприємства зараз закуповують здебільшого великі ритейлерські мережі та магазини, які спеціалізуються на органічних продуктах. Бізнес працює вже майже 10 років. Утім, обсяги продажів порівняно невеликі. Окрім обмеженого попиту, проти рентабельності грає географія. Ціна транспортування значно здорожчує м'ясо. Відтак, на підприємстві радять вівчарську ферму розташовувати якнайближче до споживача. Тетяна Петренко, Іван Закалюжний, новини телеканал «Бізнес». Корпорації Hyundai, Samsung та LG закликають активніше працювати в Україні. Про це сам президент Віктор Янукович в Південній Кореї сказав як керівникам компанії, так і президенту держави Лі М'янбаку. Зокрема, Samsung закликали взяти участь у створенні IT-парків в Україні. А Hyundai Янукович запропонував створити спільне підприємство, яке складатиме швидкісні залізничні потяги. Хоче український керманич і завод з випуску авто цієї марки на території України. Задоволені рівнем співпраці з Hyundai. Розраховуємо на те, що в питаннях співпраці ми будемо рухатись вперед, буде прогрес. Компанія Baker Tilly Україна стала переможцем конкурсу з оцінки вартості активів української газотранспортної системи. Про це йдеться в повідомленні прес-служби «Нафтогазу». Ціна конкурсної пропозиції переможця становить 4 мільйони 100 тисяч гривень. Baker Tilly Україна має оцінити активи газотранспортної системи до 1 серпня 2012 року. Baker Tilly Україна є незалежним членом міжнародної мережі Baker Tilly International та надає послуги в сфері аудиту, бізнес-консультування, незалежної оцінки, бухгалтерського та управлінського обліку. На українському ринку працює з 99-го року і належить до числа найбільших аудиторських компаній України. Бутильована вода в Україні стає дедалі популярнішою. За статистикою, щороку на кожного українця припадає по одному 19-літровому бутилю. Непогано заробляють на цьому і реалізатори. Бізнесмени реєструють подібні фірми чи не щотижня, адже обсяги щорічних продажів складають понад півмільярда гривень. Докладніше про це в сюжеті наших журналістів. На відкриття першого цеху із розливу бутильованої води Олексій Перміну позичив 800 доларів. Уже за рік справи пішли вгору, а за 12 років виробництво виросло у кілька разів, а цех став повністю автоматизований. 5 тонн води на годину розливає лише 3 людини. Робити бізнес саме на воді підприємець вирішив не випадково. Привабила перспектива швидкого прибутку. Однак із часом виявилося, що ця справа не з дешевих. Обладнання, підготовка і тому подобне обійдеться порядка 15-20 тисяч доларів. Рентабельність такого бізнесу донедавна становила близько 15%. Однак останнім часом справи йдуть не надто добре, скаржиться Олексій. Через податок на доходи прибутки компанії суттєво знизилися. 29 гривень за кожен произведений балон продукції. Це зниження рентабельності, ну, где-то до рівня 8-7%. Это делает бизнес нормальным, устойчивым, но малоинтересным для очень крупного капитала. Зараз на ринку бутильованої води працюють понад 200 компаній. Кажуть, в асоціації, що об'єднує виробників, і їхня кількість тільки зростає.
Президент асоціації Ігор Пастух прогнозує, за 5 років більшість мешканців міст вживатиме саме таку продукцію, а воду з крану використовуватимуть лише в побутових цілях. Будувати можна, тому що люди йдуть в цей бізнес, вони приходять. Якщо говорити в цифрах, то це десь 60-70 мільйонів євро на рік, річний обсяг. Проте бізнес на воді можна налагодити не скрізь. Доставляти воду в невеликі населені пункти – збитково. А от у мегаполісах цей ринок зростає динамічно. Глибина проникнення цієї послуги в містах мільйонників становить десь близько 60% порівняно з періодом 10-річної давності. Ну, приріст маємо теж 10-15%. Люди вже знають, і бутильована вода стала невід'ємним атрибутом у всіх офісах. Натомість ринок доставки води додому переживає не найкращі часи. Після кризи кількість клієнтів скоротилася майже удвічі. Однак великі компанії вже знайшли вихід. Одночасно із бутильованою водою пропонують альтернативу. Встановлюють системи фільтрації. Це приносить підприємцям близько третини щомісячних доходів. Олексій Фролов, Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес». З харківського аеропорту знову можна полетіти у Тель-Авів. Тепер прямим чартерним рейсом. Компанія-перевізник на час реконструкції аеродрому тимчасово закривала регулярний маршрут. Тепер літати можна раз на тиждень по понеділках. Виліт із Харкова о 5:30 ранку, а за 3 години пасажири приземлятимуться в Ізраїлі. А в аеропорту, кажуть, напрямок користуються попитом серед бізнесменів і туристів. Чартерні рейси здійснюватимуться до початку червня, та вже цієї осені авіаперевізник планує пускати літаки з Харкова до Тель-Авіва вже 2 на тиждень. Бізнес на екологічно чистих продуктах останнім часом стає все більш популярним серед вітчизняних підприємців. Екологічна їжа, екологічний одяг, а тепер ще й екологічна упаковка. Більше того, депутати думають заборонити шкідливі поліетиленові пакети. Якщо так станеться, альтернатива відкривається у новому бізнес-світлі, розповідає Оксана Плаушевська. Майстриня Надія Прекрасна вирішила побудувати бізнес на екологічній упаковці. Ось ці торбинки з льону вона шиє просто вдома. Вони стали невеличкою родинною справою. Разом із сестрою Надія купує тканину, розробляє форми, розписує, шиє та продає на фестивалях та через інтернет. Можна назвати це бізнес-ідеєю, просто такий невеликий, воно більше не як бізнес, а як мануфактура. Тобто це не суперприбутковий такий, коли ти робиш це все вдома і коли це все авторський розпис. Прибуток вона приносить. Надія знає, її діти ще навряд чи стане масовим захопленням. А ось для мережі магазинів взуття «Інтертоп», опікування навколишнім середовищем, вже немає альтернативи. Із 2008 року тут продають екологічні сумки всього за 13,50. А ось із середини минулого року навіть поліетилен тут такий, що розкладається за 3 роки. Це свідомий небізнесовий хід компанії. Дані сумки наша компанія реалізує без якоїсь вигоди для себе. Це просто проєкт в підтримку чистої життя. Тобто всі гроші, які ми отримуємо від продажі цих екологічних сумок, йдуть на посадку дерев по всій Україні. Іншу альтернативу поліетилену пропонує мережа супермаркетів «Сільпо». Маленькі та великі паперові кульки у цих магазинах з'явились не вчора. Але попитом користуються тільки ті, в які безкоштовно пакують хліб. Бумажні пакети користуються, звісно, меншим спросом, ніж пластикові пакети. Люди к ним, во-первых, вообще не привыкли еще. Но, тем не менее, где-то 5% от продаж пластикових пакетів вони зайняли. Поки що поліетиленові кульки на ринку переважають, хоча доступ до екологічніших теж вільний. Після прийняття відповідних законів поліетилен із супермаркетів та широкого вжитку справді може зникнути. Виробникам варто враховувати майбутні зміни, адже штрафні санкції вже передбачені. Якщо буде проводитись така підприємницька діяльність в цьому напрямку, то штрафи сьогодні сягають 1700 гривень, 8500 гривень. Якщо там це завдало значного збитку, там близько 100 тисяч отримано доходу, то там штрафи набагато більше, там 8500, 34 тисячі гривень. Ті, хто користується у своєму бізнесі екологічною упаковкою, кажуть, більшість вимушені закуповувати за кордоном. Вітчизняні виробники екоторб та екокульків наразі забезпечити внутрішній ринок не можуть. Оксана Плаушевська, Валерій Власюк, Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес».
Російська соціальна мережа ВКонтакті відкриває свій офіс в Україні. Адресу поки що не розголошують, а от керівником українського відділу призначили Наталію Якуніну. За словами засновника соцмережі Павла Дурова, відкриття офісу в Києві дозволить краще розуміти потреби українських користувачів і рекламодавців. Нагадаю, ВКонтакті визнана найбільшою соціальною мережею російськомовного інтернету. Ресурс є лідером в Європі за тривалістю перебування користувачів і займає четверте місце за кількістю переглянутих сторінок. Жителі Німеччини домоглися призупинення будівництва газопроводу «Північний потік». Мешканці німецької провінції Нижня Саксонія вибороли судову заборону на проходження трубопроводу поряд зі своїми населеними пунктами. В результаті «Північний потік» введуть в експлуатацію в 2013-му, майже на рік пізніше, ніж планувалося. Що стосується діри посеред трубопроводу в Нижній Саксонії, то в штаб-квартирі німецької компанії «Вінтершел» і «Газпрому» вирішили вдатися до тимчасового варіанту перекашування газу із основної труби в регіональні і назад. Боргова криза, високий рівень безробіття, нестабільність банків – і це не лише заголовки в газетах, це позначається на працівниках. Стрес – ось основний діагноз європейських бізнесменів. Щороку він коштує бізнесу десятки мільярдів доларів. Менеджеру IT-проєкту Стіву нещодавно поставили діагноз – стрес. На відміну від більшості, він таки звернувся по допомогу. Хоча недавні дослідження показують, такий діагноз можна поставити 40% європейських бізнесменів. За допомогою звертаються одиниці. Хтось не знає куди, хтось соромиться. Навіть Стів, який живе та працює у Лондоні, не погоджується показувати свого обличчя. Я не міг писати навіть найпростіші листи чи приймати рішення. Ледь стояв на ногах і почувався дуже стривоженим. Окрім того, мене мучило безсоння, і я став надто часто перехиляти чарку. Розпізнати за цими симптомами тривожний діагноз можуть не всі, кажуть у центрі поведінкової терапії. Люди часто вважають, що стресові ситуації лише стимулюватимуть їхню продуктивність. А поза тим, лише у Великій Британії щороку набігає 91 мільйон втрачених робочих днів через психічні розлади працівників. Економіці це коштує понад 40 мільярдів доларів. Коли люди приходять до мене, вони описують дуже абстрактні симптоми. Виявити стрес можна за зменшенням активності людини. Якщо вона перестала ходити у спортзал або стала асоціальною, тобто сидить в офісі, аби лише втриматись на робочому місці. Стрес створює замкнене коло. Люди живуть під страхом звільнення, і нервове напруження суттєво зменшує продуктивність праці. Але саме цей фактор і може стати вирішальним для втрати роботи. Тож спеціалісти радять не ігнорувати тривожні симптоми. Це допоможе зберегти не лише здоров'я, а й гроші. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес». Можливо, побороти стрес можна за допомогою інтер'єру. Освіжити можна недорого. Після рецесії в Сполучених Штатах дедалі більше споживачів надають перевагу дешевим альтернативам розкішних нових меблів. Натомість купують уживані. Про бізнес тих, хто заробляє на старих меблях, далі в сюжеті. Задовольнити зростаючий попит на уживані меблі кілька років тому узявся Натан Хіскок. Він власник меблевої фірми «Furnish Green» на Манхеттені. Тут продають дивани, крісла, килими, лампи. А починалося усе з отакої маленької кімнатки, де тепер компанія процвітає. Ми свого роду відповідь на побажання споживачів. Вислуховуємо їх, а тоді намагаємося забезпечити тим, чого вони бажають. Щомісяця наша компанія розширюється. За дослідженнями American Express Business Insights, за останній квартал американці придбали менше предметів інтер'єру у загальному на 11%. Співредактор дизайнерського журналу про інтер'єр Елайн Гріфін переконана, причина – у зміні людських пріоритетів. Замість того, щоб витрачати гроші зараз, люди віддають перевагу витрачати час – більше займаючись дослідженнями, закохуючись чи акцентуючи на різнобічній самоосвіті. Це першочергове порівняно з тим, що якось у вихідні вони скажуть «давай купимо оце крісло». Незважаючи на кризу у секторі нерухомості, американські споживачі, як і раніше, прагнуть оновити свої будинки, кажуть у меблевих фірмах. Окрім придбання готових старих меблів, вони також додають в інтер'єр щось зроблене власноруч, що розмальовують старе свіжими барвами. Проте експерти попереджають, судячи з повільних темпів відновлення на ринку нерухомості, принцип «більше за менші гроші» може бути лише тимчасовим ефектом. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес». 48 мішленівських зірок на Гонконг. І це тільки початок. А така кількість елітних відзнак підносить азійський бізнес-центр в ресторанній сфері до рівня Нью-Йорка, Лондона та Парижа. І приваблює рестораторів із усього світу. Далі в сюжеті Анастасії Боренець. Канадська зірка, шеф-кухар Дейв Гоксворс, готує обід в одному з найкращих ресторанів Гонконга. Він прилетів лише 48 годин тому.
В Азії він вперше прибув сюди на спеціальне запрошення власника ресторану, щоб почастувати відвідувачів своїми стравами. Я знав, це прекрасний ресторан, аби показати те, що ми робимо. Справді чудовий заклад. Я з нетерпінням чекаю, аби презентувати страву. Запрошення найкращих кулінарів із заходу – поширена практика для ресторанів Гонконга для підвищення статусу. Місцеві ресторатори активно включилися до світової гонки за зірками Мішлен. Бодай одна така відзнака дозволяє включити заклад у спеціальний путівник, куди входять знамениті ресторани світу. Шеф-кухарі приїздять сюди, щоб залишитись. Це відбувається тому, що всі ресторани прагнуть потрапити у Мішлен-гайд. Загалом ресторани Гонконга дістали аж 48 зірок. Серед них 4 отримали найвищу відзнаку – 3 зірки. Це, відповідно, впливає на цінову політику в таких закладах. Обід там обійдеться щонайменше у $125. А така кількість зірок Мішлен підносить Гонконг у ресторанній сфері до рівня Нью-Йорка, Лондона та Парижа. Анастасія Буренець, новини телеканал «Бізнес». Показники середи. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії, індекс UX знизився на 0,60%. Національний банк України на завтра залишив без змін офіційний курс гривні до американського долара. Євро істотно не змінився. Торги на міжбанківському валютному ринку завершилися підвищенням курсу європейської валюти відносно гривні на 1 копійку порівняно з вчорашніми значеннями. Курс американського долара істотно не змінився. І за мить, як завжди, дивіться діалоги з Іскандером Хісамовим, гість Віктор Чумак, директор Українського інституту публічної політики. Говоритимуть на тему реформування правоохоронної системи. Після діалогів вже традиційно спорт і погода. Я бажаю вам приємного вечора. Залишайтеся з каналом «Бізнес».